Доброго дня, шановні присутні. Перше, я короткими тезами хочу вам сказати свою власну думку. Що відбувалося за часів Радянського Союзу? Був перехідний червоний прапор. От зараз, дивлячись на роботу депутатів і працівників обласної державної адміністрації, я розумію, що перехідний червоний прапор треба змінити перехідним прапором обіцяного. Розумієте? Що наш президент, наше питання, Порошенко, коли прийшов на посаду, він нам обіцяв перед виборчою кампанією, що за день закінчиться війна. Що хлопці, які на фронті, будуть отримати 1000 гривень щодня. Головко, коли прийшов на посаду голови адміністрації, він обіцяв про те, що катерський корпус олігарх Жибаго забере і відремонтує, і щось в ньому зробить. Петро Ворона, коли прийшов після Майдану, він обіцяв також боротися з корупцією і не дати піти непокараними тим, хто бив наших хлопців і знищував на Майдані. У вас дежавю ніякого немає, ні в Головка, ні в Ворони, нікого. Це перша теза. Друга теза. Те, що сьогодні відбувалось на автотрасі Київ-Харків. Чомусь всі про це замовчують. Взагалі-то це проблема не тільки скачка, це не тільки проблема Аграрної партії України, а це проблема всіх свідомих громадян держави. Тому що я вас просто скажу, що відбувається, на мою думку. Відбувається зачищення України від українців. Шановні депутати, Роман Товстий і всі інші, будь ласка, послухайте. Я розумію, що з Тарасом Кутовим вам і всім іншим набагато легше ділити кошти 6 мільйонів від Лохвицької середньої школи, але до цього процес згодом. Да. Так от, те, що відбувається, Україну зачищають від українців. Я вам прямо про це кажу. Це вже відбувалося середньої там ВК, коли була Свята Інквізиція, а от АДФ, я вам нагадаю. Коли мільйони були знищені, замучені тих, які люди хотіли думати, стверджували, що вони розумні. І те, що сьогодні йшло на трасі, це мені нагадувало ДДФ, коли в полосаті білі і чорну одежу одягали на розумних людей. І це акт віри з французької мови. І це був акт віри. Дійсно, сьогодні люди, вони вірять, що ця ще держава, цей президент, цей уряд, вони подумають за них. Не плюнуть на них. У нас, крім прав і обов'язків в Конституції, у нас є ще, що нам держава повинна забезпечити. Що крім податків, ми повинні держава створити умови для сплати цих податків. А ви, як депутати, ви повинні працювати також над умовами для людей. Не прийти і руйнувати, а прийти і створювати. Наступна теза, де депутат, по-моєму, від партії простих людей задавав питання, чому Копченка змусили написати заяву. Так я вас повідомлю, що в тому році ми були присутні, коли пан Головко з Полтава газодобування взяв 19 мільйонів, да, наскільки мені зраджує пам'ять. Взяв з Полтави газодобування. Так, зокрема, частина цих коштів повинна була бути розподілена, розподілилася на Полтавський район, зокрема, в селищі Куликівку чи село, де до Головкодачі повинна була підтягнути дорога. Так, я не знаю, вона на сьогодні є чи немає, але це пагубна практика. Колись депутат від партії «Свободи», зараз присутній в залі, державний кошт притягнув собі на кручу дорогу. Було порушено декілька кримінальних справ, але людина зараз сидить в цьому залі як депутат обласної ради. Те ж саме намагався зробити Головко. І коли керівник служби автомобільних доріг Полтавської області відмовився це робити, його змусили написати заяву. Це вам відповідь на те, чому так відбувається. Наступна теза. Я особисто був присутній на декількох комісіях, де представники начальників управління відділів обласної державної адміністрації доповідали про підготовку і стан речей відносно бюджету на 16 рік. Я розумію, коли Петро І сказав, знаєте, пророчі слова відносно починеного, який повинен бути підлеглий, ви пам'ятаєте це? Пам'ятаєте, да? Що він повинен мати сліпа притуркувати від? Так, знаєте, у нас чи дефіцит кадрів такий, що у нас іноземців приводять державу, але дуже багато розумних людей. І я бачив на комісіях, як дійсно депутати розумні працюють. Так скажіть, будь ласка, невже депутати, ви не можете обрати розумних людей, керівників, замість Ленського, які торгує посадами, відкрито торгує. Зараз на торги виставили на інтернат номер 1 і профтехучилище номер 23. Ви знаєте про це чи не знаєте? Взагалі, дикі речі відбуваються. І
Зрозумійте, що не Полтавська державна адміністрація, а депутати наділені повноваженнями. Вас люди наділили повноваженнями зробити наше життя кращим, зокрема й мені. І тих аграріїв, і всіх інших, зробити життя кращим. У вас всі повноваження. Відносно 19 мільйонів, які Валерій Голохо, як він каже, наклав угоду, які він взяв у газодобування. Чому він взяв? Я вам скажу, це хабар. Це хабар 19 мільйонів. Це за те, щоб не робити справи. А справи які? 5 чи 6 підприємств приватної власності на теренах Полтавщини, зокрема з Полтава газодобування. Тільки газу на рік видобуває на 2,5 мільярди гривень на рік. Пан Холод, він свідомо, він правильно каже, що бюджет Полтавської області в обсязі 4 мільярдів чи 4,5 мільярдів – це посміховисько. На протязі багатьох років той же пан Ворона і той же Головко, вони робили, щоб цей бюджет ставав менше, менше, менше. Чому? Тому що людей, які з Лидині, ними набагато легше керувати і управляти ними, направляти, знаєте, як барані, іди туди, мотивуючи там валютний фонд чи там ще хтось кошти не дає. Все зовсім по-іншому. Я вам кажу, 5 приватних підприємств газу видобувають на рік 2,5 мільярди гривень. А Головко, який зберег 19 мільйонів, щоб не бачити цього, це я не кажу про нафту і конденсат. Набагато проще було зробити претензійну роботу, залишити все це, Полтавгазвидобування, як ми вже не один раз на цьому казали, перевести як юридичну особу в Полтавську область. Це податки, це ті кошти, які ви розподіляєте. Наступне, збалансований бюджет. Ви намагаєтесь прийняти збалансований бюджет. Я з цим конче не погоджуюсь. Бо навіть той начальник управління освіти, Ленський, знову, він каже, що мені потрібні видатки в десятки разів більше, ніж ті, які є. А чому ви соромитесь? Полтавська область – третій за обсягом фінансування бюджету України регіон. І чому ми повинні фінансувати державу податки, які розкрадаються урядом і президентом? В той же час не думати про мешканців, які живуть на теренах цієї землі. От, знаєте, риторичні запитання, які я хочу отримати в відповідь. Вчора під час так званих громадських обговорень бюджету, я сподіваюся, не тільки я один, я не почув, куди ділили 6 мільйонів. Ви також відповіли, ви задавали запитання. Ми запитували 10 разів, куди ділили 6 мільйонів, які Тарас Котовий відправив на свій виборчий округ в Лохвицю. Де вони ділись? Незрозуміло. Запитали Пісоцького, Пісоцький також не має відповіді. Шановний, шановний. Були перерозподілені, на які школи, на які... Хто змінив цільове використання коштів? Хто вам дозволив змінити? Наступне, наступне. Наступне. Чому ви тоді на розгляд депутатів виносите це питання, якщо це постанова Кабінету міністрів України? Ви хочете, щоб вони своїми підписами підписались під розкраденими вами кошти? Ні. І закінчити, знаєте, чим хочу, я багато про це думаю. От коли відбувся теракт фракції у Франції, це дійсно велике горе було. Загинуло 130 людей. В Фейсбуці, в соціальних мережах там всі українці розфарбували себе в кольори французького прапора. Але я хочу вам нагадати, я наказав сьогодні, нагадав Святу Інквізицію, автодафе. Я вам хочу нагадати, що Франція в Алжирі знищила мільйони. Мільйони знищували. Чому тоді, коли вони знищували, вони не фарбували себе в кольори алжирців? Чому в кольори іслама себе не фарбували? У нас кожного дня гинуть десятки хлопців. Десятки. Чому ми, українці, не фарбуємо себе в кольори національної символіки? Чому ми забуваємо про те, що ми українці? Чому ми даємо так до себе відноситись? Що люди змушені перекривати траси стратегічного призначення? Скажіть, будь ласка, чому на цих трасах не було Головка, Пісоцького, Біленького, Чорненького і всіх інших? Чому? Я не можу це зрозуміти. Ми не одна нація. Ми не одні громадяни. У нас держава не одна. Але національна свідомість не там, знаєте, де Монако чи Монте-Карло чи де. Ось вона в цьому залі саме, Петро Ворона. В цьому залі національна свідомість. В цьому залі Майдан. Розумієте? Бо ті хлопці, які кров'ю оці дали можливість громадськості виступати в цьому залі, розумієте? Вони з того, я кажу, вони з того світу, питають, що ви особисто зробили. Так. Так я вам кажу, і я в цьому залі кажу про те, як ви дзвонили за хабарника рідину, суддю Машівського, розумієте, за кого ми пишемо. Не треба цих речей робити, Петро Васильович. Корупції немає. І коротке вже не відносно цього. Шановний голова обласної ради, там є приза для журналістів. Якщо можна, будь ласка, дайте вказівку, щоб її обладнали розетками, як, бо, ну,
розетки поставили і можливість працювати журналістам. Бо в режимі онлайн журналісти не можуть працювати. Я щиро дякую.